Вітаю, 8 на годиннику. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії Валентина Гурова. Сьогодні до Миколаєва має приїхати дружина президента Марина Порошенко. Перша леді України прибуде в місто Карабелів автомобілем з Одеси. Мета поїздки – благодійна. У Миколаївській облдержадміністрації відбудуться два заходи за участі Марини Порошенко, в числі яких – підписання меморандуму між ОДА і одним з фондів, що здійснюють благодійну діяльність під патронатом дружини президента України. Робоча група, до складу якої входять депутати Миколаївської міської ради та представники зоозахисних організацій, відвідали комунальне підприємство «Центр захисту тварин», аби подивитись на стан справ та поспілкуватись із працівниками. Новопризначений директор комунального підприємства Олександр Голобородський попросив охоронця зачинити ворота та не пускати нікого на режимний об'єкт. Карантину здесь немає. Після пояснення депутата Апанасенка Голобородський пропустив робочу групу на територію. Питання у присутніх виникли до новопризначеного кінолога підприємства Світлани Шамрай. Працівники кажуть, жінка не виконує низку обов'язків, на робочому місці з'являється невчасно та неправильно веде облік собак. Дело в тому, що тут вже невірні дані по статистиці за вот ці дні отлова. Сколько было отловлено собак? 14-е, 15-е. Вот это то, что вспоминает. Вчера было 15-е? Да. Ну вчера... А почему вы не внесли? Собаки находятся на предприятии. Почему вы не внесли? Показати, де розміщені собаки, яких прийняли вчора, новий кінолог не змогла. Вольєри не підписані, як це вводиться. До пані Шамрай обов'язки кінолога виконувала Ольга Котова. Жінка каже, робота була систематизована. Сполняла обов'язки, так. Всю документацію, вся робота я виконувала обов'язки, тобто уся документація, уся робота з тваринами, починаючи від привозу на КП і закінчуючи, як саджали в клітини і тварини виїжджали на своє фактичне місце проживання. Я цю собаку вела, я її направляла на стерилізацію, я спостерігала її в процесі обходу. Протягом 2 тижнів з комунального підприємства «Центр захисту тварин» звільнилось 6 працівників. А ті, хто залишились, тепер виконують не тільки свої обов'язки. Санітара ніхто, ніхто цю проблему не вирішує. Тобто на сьогоднішній день бар'єри дезінфекційні не вбираються? Вбираються, ну, вбирають, коли у нас є час. Вбирають вакцини? Так. Вбираємо, займаємося адопцією собак. Ведемо журнал. Ведемо журнал, тому що більше займатися нікому. Нам ясна позиція директора, тому що тут буде ефтаназія, люди просто не хочуть в цьому участвувати. Головний ветеринар підприємства Олександра Логвінова каже, зарплатню не отримують вже 2-й місяць, а підприємство частково паралізоване. У нас не проводиться стерилізація в зв'язку з тим, що у нас немає матеріалів для проведення цих робіт. У нас не проводиться стерилізація в зв'язку з тим, що у нас немає матеріалів для проведення цих робіт. У нас практично закінчився корм, у нас залишилось там 4 мішки на завтрашній день. Тобто тварини будуть голодні. У нас немає персоналу, який доглядає за тваринами на сьогоднішній день. У нас 2 працівники по догляду, один вчора написав заяву про звільнення. Олександра Голобродського на посаду виконуючого обов'язки директора Центру захисту тварин призначено 2 тижні тому. Він каже, сьогодні закінчується інвентаризація і вже видно, справи погані. Технічний стан підприємства дуже поганий. Непрацюючі автомобілі, дуже замусорено, непрацюючі, точніше працюючі, але вже дуже в поганому стані крематор, забита каналізація. І ще багато всього. Зараз іде побудова діяльності підприємства. В тому виді, в якому воно було, воно мене не задовольняє. Щодо подальшої долі 139 собак, які знаходяться на комунальному підприємстві, виконуючий обов'язки директора каже, варіантів є багато. Я сподіваюся, що ми їх, як і планується, випустимо під зобов'язання зоозахисників, людей, які там знаходяться. Першим пунктом було озвучено, що ці собаки можуть бути усиплені. Тому нам дав срок неділю на пристройство цих 140 собак. Звучала фраза о том, что собаки, которые не пристроены, которые агрессивные и прочее, могут быть подвергнуты социальной эвтаназии.
Член робочої групи Лариса Веселовська каже, зроблять все можливе, аби не допустити евтаназії собак. У нас при першому підрахунку в Миколаєві було около 7 тисяч собак. У нас при першому підрахунку в Миколаєві було близько 7 тисяч собак. На сьогоднішній день у нас 4900 собак. Це говорить про те, що програма ОСВ в нашому місті, як і в інших 25 містах України, працює. Ми не хочемо йти за методом Харкова, за методом присипання собак, метод евтаназії. Це не гуманний метод, не існує такого поняття, як гуманна смерть. Не существує такого поняття, як гуманна смерть. Програму, над якою працює робоча група, наступного тижня представлять на депутатських комісіях. Після того вона з'явиться на сайті Миколаївської міської ради. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми повернемось о 8:30. Залишайтесь з нами.